Усім привіт! З вами Едуард Парнет і на 9-му каналі «Час прогнозу погоди». День 17 квітня триватиме 13 годин і 49 хвилин. Навіть на карантині треба з розумом розпорядитися цим скарбом. Ви ж не будете сперечатися, що в нас кожна хвилина на рахунку? От і молодці! П'ятниця у Дніпрі хмарна з проясненнями. Вранці та ввечері плюс 10, вдень до 16 градусів тепла. Атмосферний тиск нормальний, вітер північно-західний, спокійний. З 12 до 15 ультрафіолетовий індекс помірний, решту часу низький. Геомагнітна ситуація спокійна. Для гарного самопочуття раджу пити чисту природну воду від торгівельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі одноосібно панує західний вітер, тому в цих містах і день тепліший – від ранкових 12 градусів до 20 в день. Ввечері так само – 12 із плюсом, але після 21-ї до Марганця і Нікополя завітає дощ. Тут і залишиться ночувати. Рухаємося на захід, помилуватися берегами Жовтої річки. Кривий Ріг і Жовті води – інформація для вас. П'ятниця 17 не стане найбільш сонячним днем у вашому житті. Але я б не скаржився. Температура повітря вранці – плюс 10, вдень підніметься до плюс 17. О 9 вечора – 11 градусів тепла і злива. На півночі та сході нашої області така ж п'ятниця, як і скрізь. Хмарна і майже безвітряна. Теплолюбів розчарую. Вище за плюс 14 у Кам'янському, Павлограді та Новомосковську не буде. Вранці та ввечері 10 градусів тепла. І з 21 до 3 години для вас працюватиме діджей-дощ. 17 квітня – день поезії хайку. Це такий жанр японської поезії. Як і все в японській культурі, хайку мають особливі закони. Наприклад, їх не можна писати про політику, релігію та кохання. Три правила доброго хайку створив великий майстер Басьо. Зосередженість, усвідомлення гармонії прекрасного і глибина проникнення. Я ще не майстер, я лише вчуся. Самотнім світлячком блимає лампочка камери. Закінчився прогноз. Не сумуйте, буде день, буде і прогноз. Побачимось на 9-му.